Легкоатлети Дніпропетровщини набирають спортивну форму. У місті пройшов обласний турнір із цього виду спорту. Протягом 2 днів чоловіки і жінки розіграли медалі в різних видах легкоатлетичної програми. А вже за 10 днів найкраще з них представлятимуть область на чемпіонаті України в Сумах. Наскільки наші атлети готові до відповідального старту, знає В'ячеслав Куліш. Бачу ціль, не бачу перешкод. Першого бігу на дистанції 60 метрів з бар'єрами серед дівчат фінішувала 16-річна Аліна Кішкіна. Результат вихованки Дніпропетровського фахового коледжу спорту – 8,5 секунди. Юна спортсменка зізнається, задоволена своїм виступом. Я чекала, що я так добре пробігу. Це були мої перші змагання на цій висоті бар'єра. Я 2005 года рождения и выступаю на высоте 76 сантиметров. И это были как бы первые соревнования перед взрослым чемпионатом Украины на 86-й высоте. В секторі для потрійного стрибка не було рівних Олександру Попку. Найкращою спробою 23-річного спортсмена стала 5-та. Олександр стрибнув на 14 метрів і 61 сантиметр. Втім, цей результат не задовольнив легкоатлета. Каже, вийти на пік фізичної форми завадила хвороба. Сили не так багато, підготовка була дуже погана з-за того, що я заболів і... Пропустил большое количество тренировок и штангу, и беговые тренировки пропустил. Надо подготавливаться к Украине, потому что это более важный старт, чем сейчас. Результатом недоволен абсолютно. Ну, будемо працювати. В обласному чемпіонаті не брали участь основні лідери збірної Дніпропетровщини з легкої атлетики. Проте і найближчий резерв команди показав себе з найкращого боку, констатують тренери. Не було таких ярких і високих результатів, але, тим не менше, у нас є більш молоді хлопці, які в віці і юноші, і юніори, деякі з них приймали участь і показали доволі такі високі результати для своєї віці категорії. Большая часть наших лідерів, где-то порядка 12-15 человек на сегодняшний день находится на учебно-тренировочном сборе в Сумах. И там уже непосредственно будет принимать участие в чемпионате Украины и отбираться на чемпионат мира в Белграде. Вже незабаром легкоатлети Дніпропетровщини перевірять свої сили на зимовому чемпіонаті України у Сумах. Він пройде з 25 по 28 лютого. Саме там сформують національну збірну, яка в березні у Белграді представлятиме нашу країну на чемпіонаті світу у приміщенні. В'ячеслав Куліш, Максим Мещеряков, Опен'юз, телеканал «Відкритий».